просто зараз ми відкриємо вам таємниці професії звичайного тюремного наглядача. На дворі темрява, на годиннику 9 вечора. Мені страшно вночі працювати, слухайте. Та ні. Це Віктор Рижанков. Він старший наглядач нічної зміни в колонії, яка вважається червоною. Доброго дня. Зміна Віктора починається з обшуку його самого. Чи кармани? Бува не проносить щось із забороненого для зеків. Далі крокує до спецкімнати. Відкриває, раптом спрацьовує сирена. Це звукова сигналізація, щоб було чути, що хтось зриває кімнату спецзасобів. Це тюремна зброярня. Тут зберігаються екіпіровка охоронців. В разі виникнення звичайних обставин. Беремо каски. А якщо арештанти піднімуть бунт, є й більш серйозні аргументи. Беремо газовий балон, це кобра. Лізогінний газ утримують. ПР і наручники. Бронежилети, спеціальні рукавиці. Якщо в засуджених є ріжучі предмети, коротше, щоб не порізати руки, щоб мене було забувати. На озброєнні є навіть сокири. Дерев'яні, мене було що зрубувати, розрубувати. Він відчиняє двері до тюрми і знов виє сирена. Тюремник перевіряє, чи всі на місці. Рабцов, оглядуємо лице, щоб не було ні побитий, нічого не п'яний. Тумбочки, ліжка, під матрацом оглядаю кожну шпарину. Тут двоє заточки, якісь різочки. На зміні все спокійно. З оглядом закінчили, порушень не виявили. Йдемо далі. Заходимо ми в кімнату видачі посилок. Тут перевіряють пакунки, що прийшли з волі. Чого тільки на зону не намагаються передати. Це наркотичні засоби, це різні металеві заточені пластини, це мобільні телефони, гральні карти, машинки бити, наколки. Його служба, як і тисяч працівників пенітенціарної системи, небезпечна. Лише за цей рік зеки нападали на тюремників щонайменше 30 разів. Лук'янівка, 8 ранку. Аби зайти всередину, здаємо телефони, показуємо документи. Проходимо магнітну рамку і декілька постів охорони. Всюди двері з важкими замками. Не зачиниш попередні, не відкриєш наступні. Конвоїри очікують ув'язнених, аби вести їх до суду. Співробітники заступають на зміну. Та, будь ласка, кординку. Що у вас є? Він заступає на сутки у нас. Працюють із самого ранку і на передачках, бо по той бік колючого дроту вже вишукувалися черга родичів. Добрий ранок. Жодна цигарка, жодний кілограм ковбаси не може потрапити до камери, доки не пройде через їхні руки. Співробітниці шукають заборонені предмети, наприклад, наркотики. Вони мають фільтр. Туди і пакетики, туди засовують, і фільтр. Запаюють пакетик, і обратно фільтр ложать.